Так, погода не важна. Можна зайнятися перетопкою воску. Це воскотопка. Туди загружаємо 15 рамок. Тут шланг. І до бідона на плиту. Так, загрузив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. 15 рамок. Рамки ставлю вверх ногами. Хоча оті три на плечиках. Тому що залишається у ячейках ще віск. Небагато, але місцями. Тому вверх ногами віск весь витікає. Так, пройшовся по колу силиконом. І можна закривати. Тут настяжні болти. І включати. Так, зарядили. Пробуємо чекати. Поки потече віск. Посудину ще немає. Покладемо. Під низом центру дірка є. Почало кипіти. Поки що тільки вода капає. Для того, щоб краще воно зберігало тепло, утеплив. Ну то, що тут тепло, то видно. Так, пішов віск. Тільки каструлю треба вищу, а то хляпає по підлозі. Добре, зараз поміняємо. Ось тече. Результат. Кілограм 450 грам. Тут рамки. Якщо свіжі, значить можна легонько почистити. Так як воно вже стоїть 3 доби, то прийдеться зачищати це все. Ну, залишається ось.